звичайно, я не можу не дати, скажімо так, наш офіційний постскриптум. Тому, кого, напевно, потерпіли, боїться ще більше, ніж наш Іварусі Збіробіт. Бо коли Олексій виходить на трибуну, усі слуги завмирають, очікуючи, а що ж зараз буде. Дякую дуже, я вітаю всіх вас. Сьогодні вся наша фракція Європейської солідарності, вона подумки тут. Я щасливий разом з колегами бути тут фізично разом з вами для того, щоб підтримати наших героїнь, наших дівчат. Ви знаєте, мені здається, все в житті не випадково. І сьогодні день 150-річчя з дня народження Лесі Українки, нашої видатної поетеси, нашої видатної письменниці, діячки. І саме в цей день ми бачимо, як ще дві чудові українські жінки, як вони мужньо тримаються, як вони високо несуть насправді той прапор України, яким ми всі з вами пишаємось, як вони борються за нашу державу. Отут є дуже класні слова Лесі Українки тримають. Сором мовчки гинути і страждати, як маєш у руках хоч заржавілий меч. Друзі, наш меч не заржавілий. Друзі, ми не гинемо і не страждаємо, а ми обов'язково переможемо! Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! І ще я попрошу.